Пляж на житловому масиві «Червоний камінь» у Дніпрі не швидко, але все ж перетворюється з болота на чисте місце відпочинку. Тиждень там працює спеціальна шведська техніка, прибирає латаття з поверхні води, зрізає очерет. Заступник голови Дніпропетровської обласної ради та лідер команди «Батьківщина Дніпро» Мгер Куємчан виступив ініціатором цього проєкту. Зазначає, очищення цієї території водойми – перший крок у комплексній програмі відновлення річок Дніпропетровщини. Деталі нової екоініціативи далі у сюжеті. На пляжі житлового масиву «Червоний камінь» працює багатофункціональна машина-амфібія. Це шведська техніка «Трюксор», що за допомогою спеціального обладнання очищує річку від сміття, латаття, водоростей, очерету. За тиждень вивезли десятки тонн рослин. Цей острів, який ви бачите, він підходив к самому берегу. І все це було заросло. Течії не було, просто болото вже було. Тут був такий смердючий запах, що навіть і по набережній гуляти взагалі не можна було. Нині течію вдалося відновити. Еколог Микола Терещук зазначає, очищенню води зраділа і місцева фауна. Просто прям бурліть зразу життя у них, тому що дуже велика питательна база для них освободилась, якої вони не могли добратися. Все, що було заблокировано, вони зараз отримали доступ. До втілення цього екопроєкту почали готуватися ще рік тому, розповідає заступник голови Дніпропетровської обласної ради Мгер Куємчан. Тоді проїхали акваторією Дніпра, вивчили проблему, провели дослідження води, проконсультувалися зі спеціалістами і вирішили діяти. За бюджетні кошти придбали трюксор. 3,5 мільйони гривень будуть працювати безперервно 5 років, як мінімум, да? А може і більше, якщо ми охайно будемо ставитися до нашої техніки. Ми хочемо на базі КП «Лабораторія якості життя» створити повноцінну швидку екологічну допомогу, яка буде вирішувати гострі екологічні проблеми на Дніпропетровщині. Це мета, і ми це зробимо. Тим часом пляж засипають новим піском. Його Мгер Куємчан придбав власним коштом, аби благоустроїти ще й берегову зону. До прибирання території запросив і місцевих жителів, і представників команди «Батьківщина Дніпро», лідером якої він є. Я тут мешкаю поруч і мені дуже приємно, що це все у нас відбувається. Де люди зможуть сюди приходити і відпочивати з родиною, з друзями, і по суші, і на каяках, і на моторному човні. Усі роботи планують закінчити наприкінці тижня, а восени у річку запустять малька, який поїдатиме водорості. Незабаром розпочнеться очищення й інших заток Дніпра. До машини докуплять навісне обладнання, аби вона могла не лише прибирати водорості і косити очерет, а й чистити та поглиблювати дно. Ми будемо робити план, ми будемо міняти програму екологічної безпеки області, ми будемо цю техніку вписувати в цю програму. І будемо формувати план роботи на весь рік. Георгій Марков, Андрій Гречников. Новини 9 каналу.